Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволі? Це відео створили діти Запорізької школи-інтернату «Козацький ліцей» разом з керівницею театрального гуртка «Мистецтво слова» Анною Мироновою. Однією з учасниць зйомок ролика стала Альбіна Коваленко. З постаттю та віршами Лесі Українки дівчина познайомилася на уроках. Каже, творчість поетеси надихає на написання власних віршів. Вона передається все дуже яскраво і дуже легко доходить. Вона була першою жінкою, хто мав писати на українській мові, і це було для мене як першонавчальний представник. Взагалі я можу писати про любов, про шкільне життя, можу писати комедії. Ви чули, раз і завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. Ми робили як 4 пори року, і там є частини, де кожен розповідав про свою пору року. Я, наприклад, розповідала про весну. Весна – це пора року кохання, мені здається. Це пора року, можна сказати, і дружби, тому що це квіти, це трава, це дуже яскраві емоції. Вірш «Хто вам сказав, що я слабка?» про незламність людини, каже учасниця відео Маргарита Гуркова. Я вже, будучи в 8 класі, я розумію цю всю ситуацію. Я можу зрозуміти цю людину як ніхто інший. Тобто і зрозуміти для мене цю ситуацію не зовсім було складно. Але пережити це дійсно складно. Я не можу сказати, що жінка слабка. Жінка може все, якщо особливо, якщо вона цього захоче. Загалом в акції взяли участь 4 учні. Всі вони відвідують місцевий театральний гурток «Мистецтво слова», яким керує Анна Миронова. Жінка каже, під час створення відео діти підсвічували ліхтариками. Знімала та монтувала ролик сама керівниця гуртка. В цьому році театральний гурток, навчальному році, 2020-2021, зазнав дуже великих змін, бо діти і в зв'язку з пандемією не можуть виступати на сцені, тому треба було знаходити якісь нові форми вираження дитячої творчості, і, власне, ми почали знімати різні відео. Коли побачили, що така знаменна дата від дня народження Лесі Українки 150 років, вирішили теж не проходити осторонь, бо дітям важливо знати таких великих поетів, знайомитися з їхньою творчістю і вміти це передавати через свої власні відчуття. Організаторами акції «Лесин квітник» є спільнота «Україна світ», Національний музей літератури України та Всесвітня федерація українських жіночих організацій. Сам захід відбудеться 20 лютого 2021 року о 12-й годині на платформі Zoom. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.